Відвідувач виставки Олександр Ратушняк за фахом вчитель історії та правознавства. Каже, кілька разів переглядав експозицію святин Олександра Сліпченка. Я не можу виділити. От я пройшов біля кожної, зупинявся, дивився, десь і повертався назад. Але сказати, що щось одне, вона кожна важлива, тому що вона, кожна світлина – це епізод, який заслуговує на розгляд. Святослав Ратушняк розповідає, на відкриття виставки прийшов як учасник Майдану у Хмельницькому. Додає, події Революції Гідності знакові для новітньої історії України. Те, що тут ми бачимо, спонукає багато про що думати і міркувати. Як сьогодні жити, як не бути байдужим, як змінювати і чому потрібно змінювати нашу країну. Пікети, коли люди почали залишатися там, чергувати. Автор виставки киянин Олександр Сліпченко каже, у його архіві багато світлин, зроблених під час Євромайдану. У Хмельницькому представив 90 фотографій. Я знімав з першого до останнього дня Майдану, я знімав на Майдані. Я не професійний фотограф, не професійний кореспондент, просто людина, яка приходила на Майдан кожного дня і знімала те, що їй запало в око. Каже, в архіві має світлини різних подій Революції Гідності. Майдан переживав різні етапи. На перших етапах можна було ходити вільно, да? А потім, коли вже сформувалася самооборона Майдану, сотні, зазвичай, коли були гарячі дні, то старались сторонніх не пускати. Фотограф пригадує, як знімав світлину з фонтану, де є кий, щек та хорив. Там стояло багато людей, та один чоловік звільнив місце для Олександра Сліпченка. Коли горів будинок профспілок, коли люди відступили і здавалося, що вже це місце свободи знищать. Але ні, ОМОН відступив, а на ранок було Небесну Сотню розстріляно. Серед представлених світлин є повод Майдану, плакати, листівки, панорами, виступи артистів і політиків, каже директор Хмельницького музею-студії фотомистецтва Віталій Савін. Олександр провів дуже багато часу на Майдані, і тому ми можемо побачити на цих світлинах дуже тривалий, можна так сказати, процес Революції Гідності від першого дня і навіть до тих подій, які вже відбувалися після тих розстрілів на Майдані. Експозиція світлин «Пам'ятай Майдан» діятиме до 1 березня. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.